цьому році вже зареєстровано 1184 факти шахрайств, що на 711 більше, ніж минулого року. Найбільш поширеними видами шахрайств, це в нас залишається як топ, це телефонні шахрайства, це фішингові сайти, це також об'яви на месенджерах, в Телеграмі, в соціальних мережах, Фейсбук, Інстаграм, про продаж того чи іншого майна. В нас потерпілими від шахрайств є всі види населення і верстви. Так само, як державні службовці, навіть дітки, так само є і журналісти випадки. Хотілося б розказати, що не треба робити. Наприклад, телефонні шахрайства. Часто вам телефонують, що вашу карту заблоковано, з вашого рахунку підозріла транзакція. Ми здійснюємо перевірку клієнтів, нові правила під час військового стану. Зловмисники використовують різні способи отримати доступ до банківської карти громадян. Найбільш шмітливі можуть використовувати технологію спуфінгу для підміни номеру телефону. На іншому кінці проводу може бути навіть окупант, а на екрані вашого гаджета буде відображатися український номер банку, пенсійного фонду, податкової, поліції тощо. Пам'ятайте, що з ким би вам не представлявся співбесідник телефоном, і які б приводи не називав, не повідомляйте йому ніколи свої реквізити банківської карти, особливо пароль ЦВВ. Термін дії картки, одноразових паролів СМС, для даних для авторизації онлайн-банкінгу. Навіть у умовах війни справжні співробітники банку або працівники державних установ не запитують таку інформацію. Ще одним видом актуальним на сьогодні є шахрайство під виглядом надання виплат українцям, які постраждали від війни. Аферисти поширюють фейкову інформацію про соціальні виплати, створюючи сторінки клони державних організацій, керівництва держави, представників ООН, Червоного Хреста, благодійних фондів, банків тощо. Для реалізації злочину здебільшого використовують фішинг. Громадянам пропонують внести персональні дані та номера банківської карти для зарахування грошей. Однак відомості, введені на таких ресурсах, автоматично стають відомі зловмисникам. Маючи дані банківських карток громадян, вони привласнюють гроші з їх рахунків. Закликаємо громадян бути пильними та радимо отримати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Не переходити на сумнівні гіперпосилання, не повідомляти конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток, стороннім. У разі підозри шахрайських дій негайно повідомляють правоохоронні органи. Так само по телефону ще доволі часто буває, що телефонують там родичі в біді, ваша дитинка в поліції в біді, можуть представлятися працівниками поліції і просити якусь неправомірну вигоду. Такого бути не може, нікому не давайте дані, нікому не перечисляйте гроші.